У Державтоінспекції новий співробітник. Працюватиме він виключно на свіжому повітрі, без перерви на обід та відпочинку. Впродовж тижня автоінспектор пильно слідкуватиме за дорожнім рухом на Немирівському шосе. Свого місця капітан не сходитиме з 9 ранку до 5 дня. А все тому, що він муляж. Про ноу-хау вінницьких даївців у матеріалі далі. Йому дали звання капітана та назвали Вадою на знак вдячності колезі Вадиму, який віддав манекенові свою форму. А день тому це був працівник магазину сільськогосподарської техніки, і в його руці замість жезлу була коса. Тепер хлопець з косою – працівник ДАІ. Жезл справжній, такий як працівника Державтоінспекції, все справжнє, форма справжня, жезл справжній, значок справжній, навіть прибор справжній. От, візір для вимірювання швидкості. Нести службу Вадя буде на Немирівському шосе поблизу пішохідного переходу. На нового співробітника даївці покладають неабиякі сподівання. Своєю присутністю він має знизити аварійність. Водії будуть під'їжджати до пішохідного переходу та надавати перевагу в русі пішоходам, так як на вулиці Немирівське шосе в поточному році сталося 3 дорожньо-транспортні пригоди за участю пішоходів, яких було травмовано. Про те, що Немирівське шосе небезпечне, добре знає Руслан Біда. Він працює в магазині сільськогосподарської техніки, що біля дороги. На моїй пам'яті за 2 роки вже було 3 трупи на цьому переході. Да, тобто він якби... Тут очень длинная протяженность трассы, и ну, машины разгоняются некоторые и до 100 км в час. Реакция на Ваді у водіїв неоднозначна. Налякався. А потім пішов знайомитись. Притормозив зараз. Бачив гроші шукати. Один в один. Дехто з водіїв роздає поради інспекторам. На даному участку дороги він не потрібен. Та як... Як водій вам кажу. Здравствуйте. Да, похоже, знаєте. Скажіть, потрібно такі чи не потрібно? Я думаю, що на трасі – да, але в місті – ні. Тому що в місті пішоходу там більше відвлікається. На трасі, то як-то його явніше видно, більше видно. А от пішоходи ідею ДАІ поставити на дорозі муляж інспектора схвалюють. І навіть фотографуються з її незвичним працівником. Кажуть, ніщо так не дисциплінує водіїв, як присутність на дорозі правоохоронця. Взагалі, якщо було б більше таких манекенів по місту, менше було б правонарушення. Тобто поставити на кожному перекрестку подобного чоловічка, ну, люди б присматривались, боялися і не нарушали б правила. Якщо Вадя справиться із поставленим завданням, це зниження аварійності. Його клони з'являться і на інших найбільш аварійно небезпечних вулицях міста. Поки у першопрохідця графік роботи такий самий, як і у його живих колег – з 9 до 17. Щоправда, служби нестиме він босим. У ДАІ кажуть, ще не заслужив. Якщо він зарекомендує себе досить добре, то в нього буде і взуття, і відповідна зимня форма. В якості експерименту на Немирівському шосе манекен стоятиме тиждень. Автоінспектори кажуть, подібної профілактики ДТП в Україні немає. Називають Вадю своїм ноу-хау. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».